Ну що ж, традиційно цій порі будемо аналізувати карту бойових дій, що відбувається на різних напрямках. І я не випадково е, хотів би розпочати ось саме з такої позиції, е, не випадково далі поясню, чому тому, що про е, Білгород і те, що відбувалося в цій області країни агресорки Російської Федерації, ми згадаємо в контексті ресурсів і можливостей країни-агресорки вести бойові дії, перекидати свої війська. І перегруповуватися, ну і е, хотів би розпочати з напрямку саме Куп'янського. Противник протягом минулої доби намагався вести на цьому напрямку безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Е, так само були намагання зробити це і на інших напрямках, про які ми обов'язково з вами будемо згадувати. Щодо Лиманського напрямку, ворог е, е, час від часу здійснює. Сніє там наступальні дії, але е, ось якщо проглянути динаміку і інтенсивність саме наступальних дій, е, скажімо, за минулу добу цього не спостерігалося. Утім, цей напрямок є важливим. Ну і знову ж таки можемо згадати тут. Лисичанські, які бої свого часу були е, за Лисичанськи, то сподів... будемо сподіватися, що цей напрямок, і саме е, в бік Лисичанська, скоро будуть рухатися і наші збройні сили. Ну а ось тут вже звичайно і традиційно ми концентруємо свою увагу на Бахмутському напрямку. Відбувається дуже багато цікавих подій, що стосується Бахмута. Е, цікавих в контексті аналізу, але надзвичайно складних в контексті боїв. Отже. Неодноразово вже в наших етерах ви чули про те, що ПВК Вагнера Вагнер відходить. Пригожин відводить своїх. Бійців з бахмута, але якщо ми говоримо про те, чому українцям довелося відійти, і проаналізуємо, власне на яких позиціях зараз е, українські збройні сили перебувають, фактично е, залишалося кілька будівель, кілька десятків будівель, які доводилося б контролювати українським збройним силам. А це набагато складніше контролювати, скажімо, 10 багатоповерхівок, аніж коли ви контролюєте 100, а то й більше, тому що ворог чітко знає, як працювати і куди. Ди працювати утім, є важливі моменти і важливі висоти довкола самого Бахмута, і ось саме вони перебувають під контролем і перебували під контролем саме українських збройних сил. І фактично таким чином Бахмут можна контролювати, можна обстрілювати. А з огляду на те, що відбувається, якраз таки з ротаціями окупантів, то ми прекрасно розуміємо, що е Вагнер виконав свою справу. Там є безумовно внутрішньо Політичний російський підтекст контекст, але тепер він фактично перекинув м'яч на поле на частину поля. Міноборони країни агресорки Російської Федерації, і е, тепер постає питання. Я не випадково теж згадав на початку нашого аналізу саме про е, е, те, власне, де діяла РДК, і сподіваємося, вони там будуть діяти. Перекидати на е, Бахмутський напрямок потрібно, звідкись постає питання, звідки ж перекидати? Якщо до уваги взяти південь України, взяти, наприклад, е, тимчасово окуповані. Території Херсонської області тимчасово окупованій території Запорізької області ворог боїться звідти брати свої резерви, боїться знімати війська, тому що він потребуватиме їх в разі наступу, в разі наступу українських збройних сил. Знову ж таки постає питання: звідки брати е, сили можна е, взяти, наприклад, і знімати з інших напрямків. Про це ми будемо говорити. Можна зняти, наприклад, з Авдіївського напрямку і так само перекинути під Бахмут. Але чи достатньо цих збройних сил буде ще один цікавий момент, коли РДК діяли? На території Російської Федерації то чисельність, саме ось можемо сказати, таких російських повстанців вона була незначною. Але потім кинули для того, щоб приборкати саме РДК, якщо я не помиляюся, від трьох до трьох з половиною тисяч військовослужбовців, і на чолі згадайте, був такий генерал Лапін. Так ось він якраз таки очолював ось цей рух цієї армії, були застосовані. Авіація були застосовані бронетехніка, танки, і знадобилося три дні, щоб умовно вибити майже трішечки більше сотні е РДКшників, Назвемо так, не ображаються. Але менше з тим, три з три, три з половиною тисячі з авіацією, бронетехнікою не могли вибити з трьох населених пунктів за три дні, практично три дні знадобилося, щоб це зробити. Тому постає питання, а якщо зайде, наприклад, не 100, не 500, а 1000 або 10 тисяч, звідки будуть брати підкріплення? Отже, щодо Щодо Бахмута будемо поступово зараз завершувати надзвичайно важливий момент щодо саме контролю висот. І якщо ми говоримо саме про стратегічний напрямок, точніше стратегічне значення Бахмута для України і для країн агресорки Російської Федерації. Якщо для України, то це прекрасно взяти Бахмут і таким чином відкривається шлях на Попасну. Якщо ми проаналізуємо далі з попасної, це можна і на лисича. А якщо, наприклад, скажімо, буде рух у нас ще з іншого боку, лисичанськ можна теж обходити. Знову ж таки, якщо ми говоримо про можливості дій попасної, тут дуже багато варіантів. Утім, згадаємо ще про важливі напрямки. Авдіївка моя колега сьогодні теж згадувала. І тут цікавий момент: а чи будуть окупанти витягувати свої сили з Авдіївки, тому що за Авдіївку теж точиться. Досить такі насичені бої, складні бої, і постає запитання вочевидь в країн агресорки, як діяти в цьому на, на цьому напрямкові? Ну що ж, майже незмінною залишається до речі, на Авдіївському напрямку. Я хочу зауважити, що наступальних дій окупанти не проводили за останню добу. До речі, на Мар'янському напрямкові українські захисники відбили аж 12 атак противника саме безпосередньо в самому місті. Мар'янка. Шахтарський напрямок ворог безуспішно проводив наступальні дії. Як бачимо, інтенсивність на деяких е напрямках, на деяких місцях вона то збільшується, то зменшується. Знову ж таки, ми згадували. Сьогодні в нашому етері що зменшилася кількість і інтенсивність боїв саме на Бахмутському напрямку, але вочевидь, можемо припустити, що це відбулося тимчасово. Тим часом ще раз нагадаю: ось ми згадували трішки сьогодні про Запорізький напрямок та Херсонський противник там продовжує вести самооборонні дії, завдає вже традиційно авіаційних ударів. Тут без них ворог не може обійтися, тому що безпосередньо поки що є перевага. На жаль, в авіації у ворога, але теж згадували скільки нам потрібно ескадрилі F-16, щоб як мінімум вирівняти паритет. Про це ще теж почуємо, поговоримо обов'язково. Ну і як завжди, дякуємо нашим збройним силам тримати будь-яку ділянку, будь-який населений пункт із згаданих нами сьогодні надзвичайно складно. Тож, вкотре дякуємо, віримо в перемогу і закликаємо надалі залишатися з апостроф Тіві.